Окупанти обстріляли село Бударки Чугуївського району, що на Харківщині. Про це повідомляє Харківська обласна прокуратура. Снаряд поцілив в автомобілі, у якому було подружжя. Чоловік та жінка загинули на місці. Прокуратура області розслідує порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Херсонщина знов під ударом. Армія РФ з мінометів вдарила по селу Понятівка Дар'ївської громади. Ворог цілеспрямовано атакував житловий будинок, в якому перебували мирні люди. За інформацією Херсонської ОВА, загинули троє цивільних – жінка і двоє її дітей. Велика пожежа спалахнула на Херсонщині, на лівому березі Дніпра. Йдеться про район міста Олешки. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода. Що сталося, поки невідомо, проте займання видно одразу в кількох місцях. Протягом доби противник завдав 23 авіаційних та 4 ракетних удари. Про це повідомляє Генштаб. Ворог здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза ракетних ударів ворога залишається високою на всій території України. Водночас авіація Сил оборони за добу завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 2 пункти управління противника. Ворог готується до ракетних ударів, але, ймовірно, точкових. Про це свідчить кількість ракетоносіїв на бойовому чергуванні у Чорному морі. Про це в ефірі телемарафону розповіла керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона пояснила, що у разі точкових атак ворог піднімає у повітря авіацію, а також тримає на поготові ракетоносії в морі. Таким чином окупанти намагаються заплутати українську протиповітряну оборону, відволікаючи увагу. Переговорна ситуація щодо ЗАЕС зайшла в глухий кут. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, позиція, яку озвучує Україна на всіх міжнародних майданчиках, зводиться до того, що будь-які переговори стосовно ЗАЕС мають базуватись, по-перше, на демілітаризації станції, по-друге, виході із ЗАЕС працівників Росатому, по-третє, український персонал має отримати можливість спокійно, без тиску, оперувати ядерним об'єктом. Росіяни на такі умови не погоджуються. Місія МАГАТЕ підтверджує, що росіяни експлуатують станцію в такому режимі, що стан обладнання та устаткування на ЗАЕС значно погіршується. Є відчуття, що одна з цілей загарбників після деокупації – залишити нам її в неробочому стані, додав міністр. Якщо Україна здійснить успішний контрнаступ, а російська армія розвалиться, то диктатора Володимира Путіна можуть вигнати з Кремля. Такою думкою поділився колишній голова Генштабу Британії генерал Річард Данната. Він прогнозує, що українські військові можуть мати успіх у контрнаступі наприкінці весни або на початку літа. Але за умови правильного планування та продовження постачання обладнання та боєприпасів з боку союзників. При цьому генерал не може спрогнозувати, хто прийде замість Путіна. Проте він зауважив, що, на його думку, група людей, які найбільше незадоволені в РФ на цей момент – це вищий генералітет. Ймовірний конфлікт у вищому військовому керівництві РФ можливий через значні втрати окупантів та відсутність досягнень на фронті. Про це повідомляє Генштаб. У лютому Путін присвоїв командуючому Східним військовим округом Рустаму Мурадову звання генерал-полковника за доповідь про успіхи 155-ї бригади морської піхоти на Вугледарському напрямку. Зараз Шойгу вимагає від генерала відпрацювати звання та взяти місто за будь-яку ціну. Керівництво бригади та військовослужбовці відмовляються знову йти в безглуздий наступ, у який їх відправляє керівництво. Йдеться у повідомленні Генштабу ЗСУ. Російське керівництво приховує дані про втрати в Україні. Проте окупаційні війська розуміють масштаби втрат, тому відмовляються йти в наступ. Про це розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона зазначила, що госпіталі та лікарні на окупованих територіях України переповнені пораненими окупантами. Їх майже не евакуюють в Росії на лікування. З метою приховування відомостей про кількість померлих від ран, їх облік ведеться виключно російськими військовими медиками, додала заступниця міністра. Також, за словами Маляр, російське командування активізувало примусові та каральні заходи, щоб покращити дисципліну та запобігти дезертирству.
Розкол між Польщею та Німеччиною може зірвати постачання зброї Україні. Офіційні представники Польщі активізували свою кампанію проти Німеччини на тлі зволікання із відправкою бойових танків в Україну. За повідомленням агентства Bloomberg, уряд Польщі вважає, що Німеччина більше зосереджена на суперництві за міжнародну славу, ніж на тому, щоб дати Києву те, що йому потрібно. Водночас посол Німеччини різко відреагував на коментарі міністра оборони Польщі про те, що енергетична політика Німеччини відправила Москві мільярди доларів. Україна отримала лише шосту частину обіцяних 155-мм снарядів. Міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу закликав негайно прискорити постачання артилерійських боєприпасів Україні. Про це він заявив на прес-конференції у Львові. За словами Рейнсалу, завтра міністри оборони країн будуть обговорювати механізм спільних закупівель, аби поставити обіцяний мільйон боєприпасів 155-го калібру. Ключовим у цьому є якомога інтенсивніші дії, додав він. Нелегали з боку Білорусі спробували перетнути кордон із Польщею. Відео із однієї з таких спроб опублікувала прикордонна служба Польщі. На кадрах видно групу людей, що йдуть з рюкзаками через ліс. На спині одного з них складна драбина. За словами секретаря канцелярії польського прем'єр-міністра Станіслава Жаріна, найближчими тижнями та місяцями тиск на кордон країни може посилитися. Продовження зернової угоди. Міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу заявив, що Анкара докладає всіх зусиль для того, аби подовжити Чорноморську зернову ініціативу. Він також повідомив, що обговорив питання продовження угоди з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутерешем. Якщо не буде досягнуто домовленості про продовження, угоди припинять свою силу 18 березня. Нагадаю, так звана зернова угода започаткована ООН та Туреччиною в липні минулого року. Її реалізація допомогла експортувати зерно з трьох українських портів. 11 постраждалих в Туреччині унаслідок масштабної аварії за участі 23 автівок. Після аварії, яка сталася на перетині траси ТЕМ і ЗМІТ у Коджаелі, через зіткнення автомобіля з пасажирським автобусом, що їхав попереду, сталося ще 7 різних аварій, які були спричинені різким гальмуванням машин, що їхали позаду. Отримавши повідомлення, прибули поліція, пожежники та медики. Пожежники врятували тих, хто застряг у автомобілях. Траса, яка була закрита близько 2 годин, тепер відкрита для руху після вивезення транспорту та робіт з прибирання. У США зійшов з рейок вантажний потяг. Інцидент стався у штаті Огайо з потягом компанії Norfolk Southern, який перевозив небезпечні речовини. Витоку не сталося. Зазначу, що у лютому 2023 року в Огайо стався подібний інцидент з цією ж компанією. Італія хоче представити план розблокування українського експорту. Про це повідомив міністр економічного розвитку Італії Адольфо Урсо на круглому столі у Венеції. Італійський уряд має намір створити інтермодальну транспортну магістраль за маршрутом міжнародного транспортного коридору номер 5. Венеція, Трієстр, Копер, Любляна, Марібор, Будапешт, Ужгород, Львів, Київ. Це дозволить розблокувати український експорт, зокрема металургійної продукції. По суті, Чорне море закрите для України через військові дії. У цьому разі не залишається іншого варіанту, як доставляти товар в Адріатику, використовуючи наявні залізниці та автомагістралі, пояснив Адольфо Урсо. Проєкт логістичного коридору «Італія-Україна» буде представлено 10 березня під час логістичного ярмарку у Вероні. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес анонсував ухвалення закону про гендерну рівність, який вимагатиме більш рівного представництва жінок і чоловіків у політиці, бізнесі та інших сферах суспільного життя. Про це повідомляє агентство Reuters. Закон про рівне представництво, зокрема, вимагатиме, щоб жінки становили 40% у керівництві будь-якої зареєстрованої на біржі компанії, в якій працює понад 250 осіб та річний оборот якої становить 50 мільйонів євро. Якщо вони представляють половину суспільства, половина політичної та економічної влади повинна належати жінкам, додав прем'єр-міністр Іспанії Санчес.